Влада приходить від Бога. І влада дана нам в повноті. Чому? Бо переможець Христос. Через віру покладіть руки на хворих. Через віру накажіть смаковниці всохнути. Через віру накажіть горі кинутися в море. В ім'я Ісуса Христа. І не бійтеся. І ви знаєте, ми зараз були в одному з сіл, а можливо це вже район Львова, я не знаю, село рахується. Прекрасні будинки там. Прекрасні. Є настільки гарні будинки, збудовані. І люди там гарні. І прийшли вони на виставу. Може, не багато їх було, але прийшли все ж таки. І плакали вони. Бачучи, як Марія, мати Ісуса, згадувала про Сина свого, Ісуса Христа. Як Марія Магдалена згадувала, як Він звільнив її. І вона стала вільною від всякого гріха, від всякої залежності, від цієї глибокої депресії. Вони дивилися, як згадував артист, який грав апостола Петра, який згадував про Ісуса. Якого він тричі зрікся. Він ніколи не думав про це, що він може так зробити. Господи. І були свідчення, як Бог сьогодні зціляє. І була проповідь про спасіння, про нове творіння, про заповіді Божі. Але коли покликали їх вперед і кажуть, можливо, хтось хоче сьогодні теж отримати зцілення від Ісуса. Ми покладемо на вас руки. І ви будете зцілені. Ні один, чуєте? Ні один чоловік не вийшов вперед. А навпаки, вони зібравшись, неначе, знаєте, як та улітка, яка в свій панцир той залізає, той павлік-равлік. Вони сховалися і почали легенько виходити один за другим, навіть штовхаючи один одного. Я дивився, як вони втікають практично. Господи! З християнських зустрічей приїхало більше 10 чоловік. І всі бачили це. Наші дівчата, наші сестрички біля дверей почали їх зупиняти і кажучи, давайте ми помолимося за вас, і Бог зцілить вас. Ми не хочемо, ми не знаємо, хто ви такі, чого ви хочете від нас. Господи. Але в Бога був ще інший план. І коли вони вийшли на двір практично, вже хочуть розходитися, дощ зі снігом і з градом, як почав падати. І вони один наперед одного біжали в зал. Я вам хочу сказати, якщо не зрозуміти, що це любов Божа, цей град був, і цей сніг був, я по-іншому це не розумію. Чуєте, їх любить Бог, вони не захотіли. Вони не захотіли того, що пише Євангеліє, то, що ми їм говорили, що написано. Ми говорили їм про откровення, ми говорили, як діє сьогодні Христос. Були свідчення, які викликали сльози. Вони дивилися. І таке враження, що розум їх був закритий. Серце їхнє було закрите. Хоча ми із ними в загальному провели, кажу, можливо, хтось хоче покаятись в якихось гріхах, чи покаятись перед Господом, прийняти Його. Ми проговорили разом молитву. Наші молилися в голос. І цим підбадьовували тих, хто ніколи такої молитви не чув. І стояло дві жінки. Одної проблеми з шиєю були. Я так розумію, що вже довгострокові ці проблеми.
І одна сестричок каже, так піди, хай помолиться. А друга весь час перечила і казала, хто такі, хто ви такі, що ви будете, ми самі молимося. Та якщо молитесь, ну чому не зціляєтеся? Чому Христос ішов і зціляв? А вони весь час казали, яким, казали до нього, яким духом ти бісів виганяєш, яким духом ти зціляєш? О, Господь! О, придумали собі. Чуєте, ми придумали собі. Люди, справді ні. Нам нічого від вас не потрібно взагалі. Ми лише хочемо вам розказати про Ісуса. Ми лише хочемо вам сказати, що Він сьогодні теж тут, на землі, живий, знову ж тільки через людей. Через тих, хто покаялися і прийняли Ісуса Христа за Господа. Хто ти такий? Хто ми такі? Бог називає нас синами і доньками. І дав нам владу і силу, щоб ми робили те, що Він робив. А що Він робив? Можна в Луки 9 розділ почитати, Матвія 10, 9. Я вам прочитаю декілька віршів. Ісус ходив усіма містами та селами, навчаючи в синагогах, чуєте, навчаючи і проповідуючи Євангелію про Царство Боже, виліковуючи усі хвороби та недуги. Він бачив натовпи людей. Співчуття до них приймало його, бо були вони знесилені і безпорядні, неначе вівці без пастуха. Господи, неначе вівці без пастуха. Те саме ми бачили і там. Ця жінка все ж таки взяла і підійшла вперед. Скоріше наші настояли. Але в той же час її болі, які були в її спині, вони заважали дуже їй. Вона до своєї подружки щось сказала, типу, ти знаєш, тебе не болить, я йду все рівно. Хтось сказав, та це священник стоїть на мене. Ну, ми царське священство, бо так написано, ви сказали правду, тому що і ви так само царське священство. І ми всі являли Ісуса Христа там, своєю поведінкою, своїми словами, своєю любов'ю. І, вийшовши вперед, Бог дав покласти руку їй на то місце, де в неї були болі. А болям наказано було піти іменем Ісуса Христа. Пройшло зовсім мало часу, я думаю, до хвилини часу. Як Дух Святий сказав, а тепер спитайся її, чи болить. І коли я її спитався, знаєте, що я в очах її побачив? Я побачив, що вона не вірить, що її навіть не болить. Розумієте? Я кажу, тільки потихеньку, повертайте голову вправо. То, що ви не могли робити? Вона каже, я нічого не могла робити. Я кажу, так тепер повертайте, робіть те, що не могли. Розумієте, вона зробила все ж таки крок віри. Щоб ви зрозуміли, коли ми молимося над кимось, кладемо руки, чи ви молитесь над кимось, кладете руки, збудіть в людей, щоб вони що? Далі вірою це взяли своєю. Далі, щоб випробували, далі зробили те, що не можуть робити. Не могли ходити. Крок зроби, один крок, я тобі допоможу. Зробивши один, роби другий. Не міг згинатися, легенько згинайся вперед. Весь час перевіряйте, і цим ви дасте що? Поштовх. Поштовх оздоровлення, що ви увірували все ж таки. І коли приходять симптоми, у вас є сила, яка? Самого Бога сказати іменем Ісуса Христа. Всякий дух, що не від Бога, який прийшов до мене і зараз турбує мене, вон від мене, відійди зараз же ж. Тільки не посилайте його в пекло. Пекло ще не відкрите. Бо ми починаємо в пекло, під стопи Христа посилати. Вони зрозуміють, що ви щось не знаєте. Просто відійди, вийди з мене. Я наказую іменем Ісуса Христа. Це ваша перемога в імені Ісуса Христа. В тій силі, в тій владі, яку Бог дарує нам через що? Через хрещення Духом Святим.
І ця жінка повертала голову вправо, вліво, вниз. А потім, знаєте, питання, яке мене застало трохи врозплох. А що воно не вернеться ніколи вже? Надзвичайно, ви такі прекрасні люди. О, Господи, справді, улюблені Божі. Ваші питання настільки щирі, настільки вони радують. Радують тим, що ти вже отримав, а воно не вернеться. Хіба це не питання біблійне, євангелістське? Вона спитала справді, як справжній євангелист. Але не маючи відповідь, слухала, що я їй скажу. Я їй скажу. І скажу вам, іди і не гріши. І це не означає не вкради, не вбий тільки. Ви і так не думаєте ні красти, ні вбивати. Це означає, що прийміть благодать Господа. І живіть через благодать. Візьміть те, що Він зробив на хресті. І живіть цим. І кладіть руки на хворих. Оце не гріши. Бо якщо ти не робиш це, ти грішиш, бо вже знаєш, а не робиш. А я нічого не зможу зробити. Зможеш. Без Бога точно не зможеш, але з Богом зможеш. А біси мені, і біси будуть коритися. І наступне було що? Та жінка тільки відійшла, тільки ми з нею поговорили, як приходить дівчинка. Така чорнява, гарна, як лялька. Каже, в мене щось, я навіть не знаю. А дивлюся, а очі починають застивати, знаєте, от як стають як шкло. Кажу, ну я зрозумів, виходь з неї в ім'я Ісуса Христа. Я нічого не питав. Я не питав її, не казав, давай сповідь зроби свого життя. Мені треба її гріхи слухати. Сповідь життя? Ще вийшло так, знаєте, що є священнослужителі, священники, які надумали в мене зробити мені сповідь життя. Дивні люди. То скажіть прямо, ми хочемо, щоб ти посповідався, сповідь життя зробив. Я візьму з собою Ісуса. Він тобі розкаже всі мої гріхи. Всі, до одного. Але ти їх не почуєш. Бо в той час ти будеш глухий. Повністю глухий, як тетерів. Той, хто багато хоче знати, може на тому і спіткнутися. Навіщо вам сповідь життя, як ви покаялися перед Господом Ісусом Христом? Попереду будуть гріхи, і ви будете їх сповідати. Бо якщо ви не покаялися, то не закликавши Ісуса Христа, сповідь вам нічого не дасть. Але йдемо далі. І ця дівчинка, яка ходить в церкву, чуєте, з чоловіком, все, вона приїхала зовсім випадково взагалі-то десь. Вона не мала приїжджати тоді. Вона вийшла вперед, і коли іменем Ісуса Христа було наказано всяка темрява, всякий дух, що не від Бога, вийди з неї. В неї враження, що отут так, аж отак піднялося, і вона ушла. Ну, почала падати. Ми її посадили, щоб село не злякалося, верніше, місто не злякалося. Вона встала буквально знову ж через якусь хвилинку, зовсім короткий час. І перші її слова. Каже, я бачу світло. Мені світло! Я бачу, мені відкрилося! В неї була духовна, ця глибока депресія. От що. Це є дух, якому наказуєш, і він іде геть. В неї чисте серце. Вона радувалася, вона плакала, і вона побігла. Прийшов хлопець, і наші вже сестри, будемо казати, молилися за нього, клавши руки. До Наталі підійшло її там сусід чи сусідка. Каже, слухай, ти що молишся за зцілення? Можна я прийду до тебе додому? Алілуя! Великий Бог Ізраїля. Люди хочуть пізнати істину. Я ще два слова. Що Ісус сказав своїм учням? Чи ти учень Ісуса? Щоб ви знали, я не зціляю. Зціляє Бог. Але ця сила в мені. І якщо ти просиш, Бог зціли мене, то ти поступаєш не по Писанню. Розумієте? І так читаємо.
Ідіть, проповідуйте, кажучи, царство Боже наближається. Лікуйте хворих, в іншому перекладі, зціляйте хворих, воскрешайте мертвих, а зціляйте прокажених. Виганяйте нечистих духів. Ви отримуєте цю владу даром. Даром отримали, то даром і віддайте. Люди часто переживають, а скільки це буде коштувати? І коли їм кажеш нічого, вони не вірять. Такого не може бути. Я ще раз кажу. Перша помилка людей, які зцілилися. Виходите і далі платите гроші за те, щоб помолилися за ваше здоров'я чи ваших дітей. Ви платите гроші наперекір волі Божій. То я вам хочу сказати, оце і є перше з перших, коли ти зцілений. Перше з перших. Іди і не гріши. Бо хто поступає проти волі Божої, ви розумієте, так? Той грішний. Просто, правда, просто. Алілуя. Ну якщо ти не знаєш Його слова, ти будеш грішити, а незнання не звільняє від відповідальності. В Слові Божому теж це написано. І тому часто люди будуть обурюватися, що ви їх захочете зцілити. Вони будуть казати, я молюся, не чіпай мене. І вони, не знаючи нічого, бо їх ніхто цьому не вчить. Бо не виконується знов же ж наказ. Ідіть і навчіть. І от знову, як кажуть, виходить, що? Люди добрі. Хто нас навчить? Дух Святий. Але як не почуєте, як увіруєте? Людина має почути. Якщо ви ходите туди, де вам про це не говорить, то про що вам говорить? Послухайте. Чи вас хочуть підпорядкувати Господу нашому Ісусу Христу через істину і правду, яку Він приніс на цей світ? Чи вони хочуть підпорядкувати їх, вас, себе, собі? Вони часто і в більшості хочуть це друге, підпорядкувати собі, щоб ви слухали їхні накази, їхні надумані доктрини, виконання їх веде вас до гріха. Чуєте, я говорю, я не помиляюся, до гріха. І ви відпадаєте часто потім від благодаті. Молись за вас, не молись, нічого не буде. Сьогодні дзвонила одна жінка самого ранку. І каже, ми молилися за її першу, одну доньку. І в неї почалися, зразу, перше зцілення зразу прийшло. Ви, може, пам'ятаєте, я говорив за голову, що дитина одна зцілилася. Такі головні болі були з 7 години ранку до 1, що дитина не витримала, криком кричала. Тепер зараз кажуть, вже з раком крові там вирішується. Вона получає хімію і каже, і слава Богу, нас лікарі обрадували. Їх не Бог, а лікарі обрадували. Що ж вони обрадували? Що не треба буде що пересадку спинного мозку, бо це ж багато грошей коштує. Як їх зібрати? Але друге, дзвонять, каже, щось з другої доньки сталося. Ми не знаємо, що. Але коли я прочитала в комп'ютері, каже, це щось страшне, я навіть вимовляти не можу. І я їй вияснював Євангелію. Вияснював, наскільки вони, замість того, щоб прийняти від Ісуса Христа зцілення, і жити в цьому зціленню. Вони далі просять моліться за нашу дитину. І люди десятками, чуєте, пачками цілими моляться, Господи, зціли. Та вони такі сильні, ви встоїте. А ви встоїте, коли рак прийде в ваше життя? Ви, хто пишете так, ви встоїте? Ви зможете перемогти його? Якщо лікарі не можуть перемогти, що ви зможете перемогти? Чим? Якою силою? Якою владою? Якими словами ви хочете перемогти це? Про що ви говорите? Що більше ви слухаєте? Ви можете діагноз змінити? Ні. Тільки Господь.
Він своє зробив. Пам'ятайте ще одне. Друга частина – це ми. Ми повинні цю другу частину виконати досконало. І вона досить таки проста. Через віру покладіть руки на хворих. Через віру накажіть смаковниці всохнути. Через віру накажіть горі кинутися в море. В ім'я Ісуса Христа. І не бійтеся. Бо так часто люди, а якщо не вийде? А якщо вийде? З Христом не вийде? Якщо ви підете сам, і ви підете, щоб собі медалі начепити якісь, що ви щось зробили, точно не вийде. І тому ми молились з тою дитиною, і вона сама поклала руки на себе, і ріки живої з неї потекли, тому що ця дитина віруюча. А батьки кажуть, вона так скоро стала дорослою. Я вам хочу сказати, з раком дуже навіть скоро можеш стати старим. В самому молодому віці. Ви радуєтесь цьому? Що ви проповідуєте? Що ви говорите? Ви думаєте, про що говорите? Господи, Боже мій! Але коли я згадую, невже я був іншим? Так само просив, так само клянчав вночі, цілі ночі. Кланявся. В лікарні стояв, там шестеро ще хворих лежало в палаті. А я стояв, так місяць пам'ятаю, світить зорі, а я все кланяюсь, кланяюсь йому. Прошу, Бог, зціли, зціли, прошу. І нічого. Нічого. І лишень, коли Христос в мені, все почало діяти. І лишень, коли покаявся і прийняв Ісуса Христа і запросив своє серце, все почало діяти. І лишень, коли дізнався, що покладіть руки на хворих, все почало діяти. І коли дізнався, що ідіть іменем моїм, бісів виганяйте, розрушайте діла дьявола. Я тепер знаю, як протистати гріху, як протистати йому в зародиші, тому що я знаю, що сатана планує весь час проти нас якусь дію. Не допустіть, бо вона приходить спочатку в розум сюди. Вона приходить часто напроти вас, люди якісь, може бути, родина, які скажуть вам, куди ти пішов, що ти там робиш. А ви опережайте діла дьявола. Спитайтеся його, куди ти ходиш? Що тебе там навчили? Що ти там отримав? Конкретно говори. А я там, а от ми, що ми? Конкретно дай відповідь. Як люди не хочуть слухати, не говоріть нічого. Бо й Христос не говорив таким. А якщо сказав, то сказав їм, ви груби побілені. Воно і так сьогодні є. Влада приходить від Бога. І влада дана нам в повноті. Чому? Бо переможець – Христос. Всі скажуть, що все залежить від Бога, все Богом дається. То що, сатані Бог якусь частину влади дав? Написано, вся влада належить Господу нашому Ісусу Христу. Вся влада. Тільки закінчився цей дзвінок, зразу другий дзвінок. Дзвонить тут в нас... Були з друзями нашими, жіночка була, мама. Дзвонить, знову ж, я вже не пам'ятаю, вони перші, здається, подзвонили. Вони подзвонили десь ще раніше. Вони дзвонять і починають. І каже, нашу доньку забрали в лікарню, в неї сильний спазм. І, коротше, її перевірили, в неї кіста в жіночих органах. І її хочуть видалити все, от все видалити. Ну, дітородні органи, так. Кажу, скільки років вашій доньці? Я ж не бачу тих людей, я не пам'ятаю, хто приходив, вони ж не казали, от я сиділа там, там. Вона каже, 17 років. А тепер давайте подивимося, чиї це діла? Божі? Це Бог дав? Це Бог щось хоче доказати там їм в сім'ї? Точно ні. Точно ні. І що відбувається далі? А далі відбувається все як по сценарію. Ми спитали, чи вони вірять. Вони сказали, вірять в Господа. Я розумію, що це діла дьявола, тому що дьявол не зацікавлений, щоб християни народжували дітей. Він зацікавлений, щоб його народжували. Оці алкаші, які лежать, наркомани, ті, що з підом хворі, ще там будемо казати. Тобто ті, хто живуть просто в світі і живуть в гріху. Він дає народження
просто дуже багатьох дітей, де? Ви подивіться, в буддистських країнах, мусульманських країнах, вони народжують. В християнських зараз вже один – це добре. Два – ну це вже багато. Чому так? Чому християни перестають народжувати? Чому ця дівчинка, якій 17 років, я кажу, ти розумієш, дитино, що ти увійдеш в таку глибоку депресію? А я знаю, що таке депресія, яка закінчується часто чим? Петльою. Тому депресія – це не є просто. Якщо батьки якісь не знають, то чим швидше ведіть сюди дітей, щоб вони звільнялися в ім'я Ісуса Христа. І так само батьки, які мають цю депресію, теж приходьте в ім'я Ісуса. І кажу, ми зараз будемо молитися. Вона дає дочці телефон, дочка говорить. Я кажу, ти віриш в Ісуса Христа? І була така відповідь. Вірю. Вона навіть говорити не могла. Вона в такому стані була. Її скрутило, спазм взяв і не відпускає. Її привезли. Я думаю, що їй давали уколи, давали все. Нічого не виходить. Тому зразу, що зараз будемо робити операцію. Вже на операційний стіл. Ми нічого не гарантуємо. Скоріше всього, що нам прийдеться все викинути, що в ній. Тому що то, що показується нам, то значить, і вони там що? Яд пускають. І ми починаємо молитися з дитиною. Молимося. Що вона каже? Через 10 хвилин вона каже, нічого ще гірше стало. Почало тошнити. Я кажу, а, дух. Тошнити почало, вилізай з неї в ім'я Ісуса Христа. Ніколи не здавайтеся. Ніколи, тому що перемога в нас. Інколи приходиться відстояти скільки раундів, скільки днів, скільки часу навіть. А можливо, буде вирішувати всього-навсього останніх 5 хвилин чи 3 хвилини. Чи ти переможеш, чи її віддати під ніж. Алілуя, Бог дає що? Кажу, Дух Святий, що робити? Що я маю робити? І Дух Святий говорить, спитайся її. В яких ворожок і вона була. І я питаюсь, ти була в ворожок? Вона була один раз. І в цілителів. Там у нас якийсь дядько з родини. В цілителів. А, ворожок. А, один раз. І ти під прокляттям. Ти розумієш це? І вона зрозуміла. Ми дуже швидко привели в порядок це прокляття, ми його просто розрушили і відв'язали від неї іменем Ісуса Христа, спитавши, чи ти зрікаєшся сатани і всіх діл його, всіх помислів, всіх зв'язків з ним. А потім спитали, чи ти віриш в Ісуса Христа, чи ти любиш його, чи ти любиш всім своїм серцем Христа, чи ти любиш більше, ніж усіх. Вона швидко сказала, так, я чую там сльози. І в ім'я Ісуса Христа наказано було болів геть, хвороба геть, все, зараз зупинитися. Я вам хочу сказати, отак, як говорю я вам, так вона починає все голосніше і голосніше говорити. І коли питаюсь, ну що там в тебе, хоч скажи. А вона каже, я кажу, якщо взяти за 100%, скільки зараз болить? Вона каже, ну вже 50, говорю, не болить. І вона, я чую, що вона там дивується, що так воно робиться. Вона поклала на себе руку теж. Я сказав, через тебе течуть, Христос в тобі. Я встигав їй пояснити і в той же час боротися проти чого? Проти цієї хвороби. Христос, це Він. Це Він дає це. Він дає думку через Духа Святого, через силу Духа Святого. Ти можеш молитись по телефону. Головне, щоб вони чули. Тільки не моліться заочно. Зараз засоби телефонні, скайпи, що хочете. Тільки бажання серця у вас би було. І в тому будемо казати, що ви що? Не боїтеся програти. Ви програти не можете. І ми будемо про це говорити весь час. І чому не можете програти? І як перемогти? Що далі відбувається? Коли вона сказала вже 70%, вона вже практично почала там говорити, вона каже, я вже сіла. Кажу, тепер вставай. Я ходив в нижньому більйо. І це не заважало, до речі, мені. Не голений, ні митий. Не заважало вигнати бісів. Чуєте? Не наші ряси виганяють бісів. Не наші хрести, оці, що ми тримаємо, можемо тримати на шиї, виганяють бісів. А ім'я Ісуса Христа виганяє бісів. Ім'я Ісуса Христа перемагає диявола. Весь час. Тоді Надя почала молитися, поки я там
поголився, виходжу, вона каже, вона вже сміється, все нормально. І вона питається, що робити? Я кажу, бігти можеш? Вона каже, можу. Я кажу, тікай. Що я міг їй інше порадити? От такий наш Бог. Бо часто ми шукаємо, щоб той помолився, чомусь щось не виходить. Я вам хочу сказати, я чув, як один чоловік, віруючий, сказав, в мене виходить все, а от чи в тебе виходить, тут треба розібратися. І тоді що, треба вияснювати з людиною, вияснювати, а може вона так, як цей чоловік, про якого ми говорили, що священник прийшов і спитав, а чи ти народився згори, чи ти віруєш, що Ісус Христос, Син Бога живого? І він сказав, та воно десь там щось є. Воно щось там і ще й десь, ще є. Йому Дух Святий сказав, прислухайтеся, що Дух Святий буде говорити вам. Ми інколи так спішимо, ми так хочемо покласти руки, ми так хочемо підняти цю хвилю живої води з нас, з чрева нашого, щоб вона потекла через руки наші. Ми так готуємося, ми так на... Розслабтеся. Справді, чим більше ти відчуваєш, що ти нічого не можеш, тим більше робить Бог. Чим ми менше можемо, тим Він більше робить. Дивно це, але ми повинні що? Прийняти це. І зрозуміти, що Він нам дозволяє, щоб бути присутніми в Його праці, в Його ділах. Розумієте? Це Його діла зцілення, це Його діла воскресіння, це Його діла прогнання бісів. Тому що Він прийшов, щоб перемогти діла дьявола. І ми чуємо і читаємо в Слові Божому, що Він зцілив всіх, кого? Хто прийшов до Нього. До Нього йдімо, на Нього дивимося, на Його хрест дивимося. Розумієте? І амінь. Тому що якщо приходять сюди часто люди і кажуть, я приходжу подивитися, що там в них робиться. І каже, та, говорю, от в нас там проповідь є. А в нас на проповідях зціляється. Алілуя. І ми славимо Господа. Ми хочемо, щоб і у вас так було. Сьогодні ще одні приїхали. Ну, я вже не кажу всі молитви, які були сьогодні. Але ще сьогодні приїхали до нас з Нідерландів люди. І може вони завтра будуть тут. Вони, до речі, працюють в зціленні, як вони сказали. І ми з ними говорили теж. Говорили про Христа. Говорили про те, як Бог діє. Але як вони потрапили сюди? Вони спитали, а де є місце служіння, де діє Бог? І їх привели сюди. Здавалося, в ресторан. Зовсім не до якихось орденоносних пастирів чи священників, а до простих людей в Ісусі Христі. І прийшла жінка з Дніпропетровська ще. І молилася за її внучку Вікторію. Я вірю, що тої Вікторії серце так заспокоїлося. Вона маленька. 3 рочки. Вони з Дніпропетровська приїхали сюди. Там дуже така трагічна історія життя в їхній сім'ї. Церебральний параліч. Дитина, коли ми співали про Ісуса, вона підспівувала нам. Вона не говорить, але вона співала. І вона співала. Ми співали «Алілуя», вона співала, вона радувалася, вона так сміялася. Ми її ставили на ноги, ножки впиралися. Знаєте, їм тяжко ставати, але ми ставили і ставили. І ногу посували, і посували, і наказували іменем Ісуса Христа. Очі наші дивилися на неї. В неї мама померла, коли було 1,5 рочку. То вона приїхала з бабусею. Їх 3 дітей. Чоловікові 35 років. Молоді люди. Мамі, бабусі приснився сон, що вона прийшла через якусь стару стіну. Дуже стара стіна була. І каже, я прийшла через цю стіну. І ми її привели сюди наверх. Оці стіни білі, оце внизу, вони мають 500 років. Коли Львів згорів, він був дерев'яний. Заборонили більше з дерева будувати в центрі. І
сказали, якщо хочете, тільки будете з цегли будувати чи з каміння. Ззаді теж ви побачите купу каміння старого. Так колись будували, ми це відкрили. І коли вона розказала за сон, ми кажемо, піди наверх подивися. Вона прийшла і каже, я вірю, що це був сон від Бога. І ми з нею говорили, вони сьогодні їдуть додому. Але ми побачили, як заспокоїлась дитина, і як в дитини оцей, знаєте, в них такий напряг цих дітей. Як почав цей напряг спадати. Я вірю, що і далі піде все. І та бабця пішла і каже, ви знаєте, ви таку віру дали. Ви таку нам віру дали. І ми їй скільки могли розказували про Ісуса. І скільки могли ми розказували про те, що Бог зціляє. Збуджуючи в ній пізнання Господа Ісуса Христа. Робіть, це учні Христові так роблять. Чуєте? Бог за все потурбується. Він все додасть. Він за все потурбується. Ви будете на роботі кращі. Ви будете вдома кращі. Ви будете для сусідів кращі. Ви будете для Бога кращі. І це головне. І слава йому. Тому, знаєте, влада прийшла від Бога. І людина зціляється, наскільки вона вірить. Тому що ті, хто вже зціляють, ті, хто вже побачили славу Божу, які вже знайшли Царство Боже, які вже кладуть руки, і люди зціляються. Мене вже переконувати в тому, що хтось буде зцілений, а хтось не буде зцілений. Не треба. Якщо твоя віра в'яла, твоє зцілення починає проходити в'яло. Але воно все рівно проходить. Якщо ти віриш, що Ісус Христос – Син Бога Живого. Якщо ти віриш, що Він дав тобі силу і владу. Якщо ти віриш, то я закликаю кожного з вас сьогодні. Зрощуйте цю віру в собі. Через слово, через откровення, які будуть приходити. Бо без откровення слово не буде живе. Чуєте? Откровення дає Бог. І коли откровення приходять, тоді знаєш, що Дух Святий дав тобі це откровення. Значить, буде дія по цьому откровенню. Чуєте? Це надзвичайно. Інколи забуваєш якесь откровення, бо їх вже стільки багато Господь дав. Алілуя! Але хочу ще більше. Тому що Дух Святий нагадує тобі, що сказати, як сказати людині, як їй розказати, як їй пояснити, що робити в той час, коли ти не можеш справитися з тим, що на тебе наїхало, насунулося. Дехто один раз прийшов, ой, щось не вийшло. А в лікарів, до яких ти ходив вже 10 років, вийшло? А до бабок, яких ти їхав, вийшло? В Ісуса вийде все. Віруй. Просто бери це і проростай в тому. Давайте перестанемо молитися і просити Бога, щоб Він зцілив. А давайте будемо робити те, що Бог сказав робити. Я дякую Богу, що посилає мені людей. Сьогодні навіть був випадок. Мужчина і їде, і вже приїхав кінцева, десь не виходить, я підходжу, а він говорить мені, коли вона заблудилася, він каже, ні, нічого не говорить, не чую. І я вже пішла так близько і говорю, ви мене чуєте? Він каже, чую. Так махає, не говорить, ну, може, певні ми. А я говорю, ви вірите в Ісуса Христа, що Він зціляє і зараз? Він махав, що вірить. Кажу, давайте помолюся. А він не міг говорити. Я послала руку на горло, помолилася. Що ви думаєте? Я вже з ним розмовляла, слава Богу. Алілуя. Та, ще сьогодні розказувала. Справа в тому, що люди вважаються християнами, але ніхто не читає Боже Слово. Сьогодні я таки мала, скільки вже випадків, сьогодні говорила з людьми. Всі не вважаються християнами, ніхто не читає. І я їм все наголошую, це живе Слово, діяльне, живодіяльне, натне Святим Духом, його треба читати, воно зціляє. Сію, то сіють, коли присився мій той сон, що повна жменя мене зерен, так я говорю людям, дай Боже, щоб вони зрозуміли, почули мене. Ще сьогодні дуже рано на роботу, такі собака на мене біжить здоровий. А, я так на мить, ні, мені Господь. Їду на нього, на собаку, і він на мене. Я кажу, вже вон у мій Ісуса. І він так, відлетів. Ну, слава Богу. Все слава йому. Слава Господу. Слава Ісусу Христу.
Слава Богу. Тільки приїхали, я доходжу до своєї квартири, виходить жінка сусідки і каже до мене, вона знає, ми не знайомі. Я кажу, помолися за мене, ми так будуть коліно, що ледь йду, не знаю, до хати йду. Вона вже заходила до нас до хати часто. Я помолилася, їй боліло коліно, і потім через два дні я дзвоню, кажу, як коліно, вона каже, там вже не болить, вже легше, все добре. Я кажу, слава Богу. Слава Господу. А що ви знаєте, я хочу подякувати моєму Господу. Я знаю, що він мене зцілив, я знаю, що моє зцілення триває. Я йду до перемоги. Я багато років тому, мені було поставлено діагноз, це вже більше 21 вже, стовбуровий енцефаліт. І мій був стан такий, лікарі не давали гарантії на життя, вони казали, що я не виживу моїм рідним. Було важко, так, я лежала, я не рихалася, я була така, наскільки була слабість. Мені нічого не боліло, але я лежала. Їсти не могла, дихати переставала, нічого мене не функціонувало, м'яз, слабість, калотофірування м'язів, голова отак падала, як малій дитині трималася на шиї. Мене посадили, я сидіти не могла, я падала, підбирали подушками. Катастрофічна була ситуація. Але знаєте, на той час, коли це сталося, я не тримала ніколи в Біблії, я так раз у рік могла піти до церкви, посвятити булочку солодку. Але прийшов час, ви знаєте, мені подарили Біблію. Мені подарили Біблію. Я почала читати, і тоді ще на той час був такий канал Львівський міст, він називався. І тоді передавали на півгодини, там були проповіді Кеннета Глорія Копленда. Це було вже роки 18-му, десь так. І ми трошки, Марія слухала, я ще тоді ми слухали. Були рік, море два їх передавали, потім вже їх перестали передавати цю програму. «Переможний голос віруючого» називалася вона. Я вже тоді побачила, знала, що Бог зціляє. Я почала читати Біблію, я вже розуміла, що треба читати слово, вивчати. Я ще нічого не знала, але я знала, що читати. Я коли не читала слово, я бачила, що мені все рівно краще ставало. Я вже ставала на ноги, я вже почала трохи худити, я вже не відмовлялася від всяких уколів, я розуміла, що мені від уколів ще важче ставало, ще гірше себе почувала. І коли я почала потрохи розуміти, прийшло багато років, прийшло пізнання Бога, я розуміла, прийшло таке, я спочатку розуміла, що Бог живий, що він мене чує, бачиш, він знає, що я думаю, для мене це було відкриття. Потім я почала розуміти, що він дійсно ще живий і що не треба, хоч я вже почала тоді в греко-католицьку церкву ходити. Але коли я зрозуміла, що Бог живий, я вже не хотіла поклонятися тому, що створили людські руки. Це мені вже було не до вподоби, я вже не хотіла, бо це мені так було, якби я зраджувала його. Я вже казала, ні, Господь, ти Бог живий, ти мені, і ти працюєш. Але я ще не знала на той час, я не знала, що таке народження згори. Я розуміла, що я читала Біблію, і я не розуміла. А коли 3 роки тому у нас в хаті з'явився СНЛ-канал, я слухаючи там проповіді того ж Ендрія Гумака, вже тоді я молилася молитвою покаяння, я розуміла, що народна згори була. І вже мені відкривалося, і я просила Ісуса Христа, щоб мене хрестив Духом Святим. Я була хрещена в хаті Духом Святим, і дар на мов проявився. Я вже знала, що я нове створіння, знала, що я є, що мені живе Христос, що я правильний Бог. Але я, знаєте, що попри то все, що я не розуміла, як протистояти хворобам, як протистояти страхам. Попри всю мою обстановку в хаті і ще до тепер часу, мене атакували страхи. Мене так страх атакував. У мене було такі періоди, що мене так страх атакував, що я лежала і я не могла. Я лежала атакована страхом, що мене так стискали в грудях, зжимали, я не могла їсти. І я не знала, хто стану вийти. Багато разів так було, бо це за цей період, за ці роки останні 12 років. Я буквально худала, я мене так зжимала, стискала грудя, все це калатило, і я не знала, спати не могла, як з того стану вийти. Я не розуміла, що я можу боротися, що я можу протистояти. Але дякуйте Богу, я прийшла сюди. Дякую Богу за благословенного брата Михайла і сестру Надію. Вся слава йому. Які навчили мене, і
як я навчила мене, розказали, як протистояти. Я тепер вже розумію, що я можу протистояти, я маю силу і хворобу. Амінь. І я пробую, і в мене це виходить, і слава Господу. І виганяю страх. І я мені, як раніше, мені треба було 2 тижні, щоб я виходила з того стану, так мені тебе на другий день я вже все. Я вже вийшла з того стану. Амінь. Дякую Богу, я чую, що я, що Бог мене зцілив, все зцілення воно мене триває, я стаю сильнішою. Ноги мої зміцняються. Я розумію, що ми з Марією йдемо від університету, від університету сюди. І ми йдемо. І слава Богу, і зима прийшла. Алілуя. Трохи падали зимою, але Бог зціляв. Так, да, все так було. Я пам'ятаю, як ти тут присідала в перший раз. Так, і тоді так було. І ще я розумію, що Бог зцілив мені душу, зцілив. Знаєте, я розумію, що я стала, стаю, попри всю обстановку мою в хаті, з моїм коханим благословенним чоловіком. Бог зцілив мою душу, і я стаю радісною, я стаю спокійнішою, я стаю якось сміливішою. І слава Богу, дякую тобі, Господь мій, дякую, Бог чудовий. Направду, Бог любить нас, і Він благий і милосердний. Йому слава і хвала за все, Господь. Тобі віддаю славу, честь і хвалу, Господь. Ти один достойний. І дякую так, тобі, Господь, за Ісуса, Отець Небесний. Дякую тобі, Господь. Алілуя. Алілуя. Амінь. Алілуя. Я теж хочу подякувати Господу за те, що Він зціляє і живе в мені. І Бог працює. Ми тут з Черкас вже на 10 днів приїхали. От, і я так потихеньку, сестра Надя сказала, що треба, щоб фізичний стан доганяв духовний. І я так кожен день набавляю собі територію, яку я повинна пройти. Вчора ми ходили там до оперного театру, то ярмарок пройшли. Слава Богу, ми не на тій зупинці вийшли з маршрутки і пішли, слава Богу, зовсім не в ту сторону. Спустилися вниз, і треба було, потім ми запитали, куди, через дворик ідемо наверх. І мені вже тяжко, да, я втомилася. І кажу чоловіку, Вітя, ми щось не те робимо. Вставай, будемо молитися. Бо я вже заморилася, хай Бог допомагає мені дойти додому. Тихенько, ми помолилися. Тихо ми дійшли додому, думаю, прийду додому, щас нап'юся обезболюючих, впаду на ліжко і до ранку. Я прийшла додому, ми ще повечеряли, обезболюючих я зовсім не приймала. Слава Богу. Алілуя. За здоровий сон, за сьогоднішній день. Слава Богу. Він працює, якщо вірити. Амінь. Амінь. Да, правда. Алілуя.